Чотири десятиліття тому пан Михайло посадив у своєму саду перші 6 саджанців абрикосів. Одне з цих дерев плодоносить і сьогодні. Ним господар пишається, адже 40-літній абрикос донині щедро дає свої плоди. З того часу чоловік висадив десятки городніх екзотів. У саду Закарпатця – різноманітні сорти груш, яблук, персиків, слив, винограду, черешні. А також кущі ожини, гранату та агрусу. Всі вони вітчизняної селекції. Мене все цікаве. Де що побачу свіже, воно мені потрібне. Я його шукаю, домовляюся, чи купую саджанці, чи беру живці, щіплюю. Запорука доброго врожаю – це щоденний ретельний догляд за городиною та садом. Пан Михайло дбайливо ставиться до всього, що росте. Значну увагу приділяє помідорам. Томати, які вирощує закарпатець, особливі. Висота стебла сягає 5 метрів. Чоловік має власний рецепт їх вирощування. Правильно посадити, потрібно глибоко садити саджанці, це перше. Саме основне, щоб не розводилися хвороби, фітофтороз, щоб не розводився, оприскувати бордокською сумішу. Треба виламувати пасенки. Якщо пасенки не будуть виламані, вони будуть мати теж 1,5-2 метри, і вже в такий час вони вже почнуть сохнути, висихати. Серед екзотичних фруктових дерев у саду Закарпатця зростає ківі. Цей фрукт потребує особливого догляду, зізнається господар. Воно чудово дає плоди і в місцевих кліматичних умовах. Ківі давало, я мав 15-20 кілограм урожаю з нього, потім 3 роки тому воно мені висохло. Потрібна їм вода день і ніч. Якщо будуть у воді, поприймається, ну, в закарпатській місцевості, по берегах, по горбках, як виноградники ростуть, рости не будуть. Виноград, гроно якого вагою понад 1 кілограм, є гордістю едемського саду пана Михайла. Чоловік назвав цей сорт виноград майструка, адже свого часу його вивів батько закарпатського садовода. Традицію вирощувати виноград чоловік збирається підтримувати і надалі. Дуже планую багато зробити столових сортів винограду. Такі як Вікторія, Кеша, і ще другі є подібні, трошки менші. Буду в слідуючому році щіплювати для себе. Наймолодше дерево в саду пана Михайла – цитрусове. Нещодавно закарпатський садовод посадив кілька лимонів. Сподівається, що завдяки щоденному догляду наступного року вони вже дадуть щедрий урожай.